Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні День захисника України і низький уклін всім, хто стоїть зараз на захисті нашої неньки. Всім, хто і на фронті, і всім, хто в цивільному житті наближає нашу перемогу. І бажаю всім повернутися додому в свої сім'ї, до своїх дітей, до своїх жінок, до своїх батьків, щоб потім відбудовувати нову Україну. А в цьому відео я хочу показати міні-орхідею японську. Ось так тут не зрозуміло, що написано, але це такий бульбофілум японікум, який мені колись присилала Анюта. І я тільки цього року вперше побачила, як він цвіте. Я так вважаю, що раніше я не помічала, бо квіточки зовсім малесенькі, дуже схожі на якихось головки якихось пташок. Ну і за своїм суцвіттям дуже схожі на деякі бульбофілами теж. Дуже малесенький і дуже-дуже невигамливий. Він у мене в таких умовах вирощується, як і дендрові маніліформи, тобто переносить зимові температури. Ну, дивіться, яка квіточка, точно качечка якась. Переносить і зимові температури досить низькі, ну так як і в природі, він там теж в Японії росте. Це природник дійсно, бо був він зодраний там з дерева колись. І Анюта купувала в нашого дядечки, якого всі вже знають і полюбляють ці її походи на розпродажі орхідей цього дядечки. Це була дуже маленька така рослинка, коли приїхала. Я його посадила на блок з пробки. І тільки там лісовий мох, все, більш нічого немає. Тобто в цей час, коли тепло, я намагаюся підтримувати постійно його вологим, а взимку не дуже-дуже поливаю, бо він в таких низьких температурах знаходиться. От тут же і папороть, яку Анюта теж присилала, яка теж переносить усілякі температури. І вони так гарно комбінуються. Мох лісовий вже тут наш. З Німеччини, з нашого лісу, який теж гарно приріс. А до цього я бачила, що щось стирчить, це я так вважаю. То були квітконоси, але я так на нього не заглядую, полила, та і все. Я вважала, що це квітне мох лісовий. І не додивлялася, коли він зацвітає. Тільки бачила, якісь палочки стирчать. Ну, хто знає, що воно таке. Дуже-дуже малесенькі квіточки. Аромату я ніякого від нього не чую. Неприємного і не неприємного ніякого. Це вже останній квітконос. До цього вже там були деякі. Вони вже відцвіли. Блок досить маленький. Десь так сантиметрів 10. На 12, десь отак от. Росте він дуже гарно і почуває себе дуже гарно. Висить він у мене, це я тут його так прицепила, щоб можна було роздивитися, а так він висить у мене в такому місці, де майже не бачить сонячного проміння світла, та і все. Над водою, над маленьким водойомчиком, який в нас є, той, що для риб. Там більш така волога держиться. Більш-менш висока відносно, як на вулиці. Ось дивіться, я прикладую один цент німецький до цього суцвіття. Отакі маленькі квіточки, можна уявити, які вони мені пусінькі. Якби одночасно було стільки багато квітконосів, то була б така гарненька ковдрочка з візерунчиком. Ну а так, поки що тільки по одиничним якісь квітконосики. І зараз хочу показати, наскільки малюсінькі, малесенькі бульбочки, листячки в нього того. Ось прикладую лінійку зараз. І можна приблизно уявити. Ну, десь, ну, не більше 2 сантиметрів бульбочка разом з листочком. Це ж ще лінійка така, що початок там без сантиметрів. От такісенькі, малесенька ковдрочка. Дуже подобається мені ця орхідейка. Особливо тим, що вона не потребує особливого такого догляду, як інші орхідеї деякі. А ось дивіться, як квітне лісовий мох. Теж гарно. Лісовий мох почуває себе дуже гарно тут з цим бульбофілумом. Взагалі так, три рослини. Основна рослина – це бульбофілум, лісовий мох
і папороть японська, такий красивий альянс. І разом вони виглядають дуже природньо. Ну а на цьому все. Слава Україні! Ще раз вітаю всіх наших захисників. Україна переможе. Переможемо ми цю русню, якби вона зникла з планети назавжди. Слава Україні ще раз. До побачення.